Російські окупанти хотять не лише по позиціях українських військовиків, але й методично руйнують помешкання мирних жителів, винищать соціальні об'єкти. Напередодні бойовики знову обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію, яка постачає воду, зокрема, на окуповані території. Критичних ушкоджень вдалося уникнути. Репортаж моїх колег далі. Донецька фільтрувальна станція за 2 кілометри. Звідти і постачають воду у 3 великих населених пункти. Один на підконтрольній території – це Авдіївка. І 2 на захопленій – Ясинувата і частина Донецька. Офіційно це нейтральна зона. Неофіційно військові щовечора бачать звідти спалахи і чують гуркіт ворожої техніки. Підприємство ДФС і колись мирні об'єкти – тепер вогневі позиції бойовиків. Основні точки вже добре відомі військовим. Орієнтировочна перед ринком позиція. Їхня, откуда вони, і танк там виїжджає, отрабатує по Ясиноватській розв'язці, оттуда він, і в сторону. Вистріли відбуваються з околиці Ясиноватої, і так само вони відбуваються зі сторони ДФС. Дуже вигідна позиція, по-перше. По-друге, вони, напевно, догадуються, що ми не будемо давати вогонь. Туди СПГ тут літають. Так що бажано не тормозити. Нейтральною зоною за домовленостями на мапі є і село Крутабалка, розташоване неподалік станції, практично на околиці Ясинуватої. За даними розвідки, кілька сімей все-таки залишилися і живуть на лінії вогню. Але більшість будинків зайняли найманці самопроголошених республік і позначилися майже в кожному дворі. Живуть в домах, на позиції виходять, як на дежурство. Мінімет у них розположений ближче лівої частини за селом. Ще півроку тому сусіднє дачне селище було захоплене бойовиками. Відступаючи, вони не пожаліли його. І зараз усюди сліди артобстрілів. 3 танки, кожен отработав повний БК. Десь по 26 вистрілів. Під час останнього обстрілу танкові снаряди буквально рознесли кілька будинків. Але навіть коли ствольна артилерія мовчить, тут теж небезпечно. У цей район з боку бойовиків заїхала група професійних снайперів. Наші військові вже встигли оцінити їх озброєння. Довольно сильними винтовками, карабінами, винтовками. Це як і вихлоп російського производства, і макмілени. Акуратненько там треба буде проскочити. От заборчика к заборчику. Ганна Каменєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробій. Новини телеканал Інтер.